Нічогенький краєвид. Давай додам музики для епічності. О, воно. Зараз мав бути якийсь розумний текст, щось несподіване і шокуюче, щоб ви кинули все і нарешті почали уважно дивитися. Але до біса, не сьогодні. Цей світ пустився берега. Трамп хоче наші ресурси, костюми, в той час, як ми просто не хочемо лежати в костюмі і хочемо вижити. Ви точно бачили цю карту від Forbes? Загальна вартість українських корисних копалин майже 15 трильйонів доларів. І у мене виникає логічне запитання, як і в одного з героїв американського серіалу «Пуститися берега». Where's my money, У цьому відео ви не просто почуєте і нарешті побачите, як добувають українські ресурси. Чи справді у нас трильйони під ногами? Які рідкісні метали хотів Трамп і як угода вплине на життя кожного із нас? Тому прямо зараз підпишіться на пресинг, не забудьте вподобати це відео і погнали шукати трильйони. Почнемо з того, що Дональд Трамп змінює все. Світовий порядок, моє відео, він навіть змінив ручку, якою підписує документи. Так, в Америці є традиція, що президенти використовують дорогу ручку Крос, і таке відчуття, що саме нею був підписаний Будапештський меморандум. Так от, Трамп сказав, що ця ручка фігня, він почав використовувати доволі дешеву ручку Шарпі, попросив, щоб її зробили чорною і аби вона виглядала дорого. Саме такі ручки лежали 28 лютого перед американським та українським президентом. І вперше, напевно, в нашій історії ми не підписали аби що нам підсовують наші заокеанські партнери. Не підписали, принаймні, на момент запису цього відео. Що це взагалі було? Оці розмови про костюми, якусь невдячність. І які від цього всього будуть наслідки для нас? Це дипломатичні перемовини високого рівня. Вони готуються. І якщо я людина з бізнесу, я не дипломат, я не політик, але я достатньо багато угод свій час укладав, я приймав участь у корпоративних конфліктах. І кожні такі важкі перемовини – це кожен час підготовка. Ти маєш розуміти, з ким ти зустрічаєшся, психологічний портрет, які є мотивації, чим ти можеш там до себе там розположити, чим ти можеш там дратувати. І саме головне, ти маєш розуміти, з чим ти з цієї зустрічі поїдеш. У кожної такої зустрічі є мета, і ти, якщо приймаєш участь, ти маєш там щось отримати. У кожного з нас є психологічний портрет. Якщо ви публічна людина, то можна дуже детально розкласти ваші реакції на ті чи інші речі, і з цим можна працювати. Те, що ми бачили в мережі, тексти угод, ми не можемо бути впевнені, що це справжні тексти угод. Це хтось зливав. Якщо ви ведете перемовини такого рівня, там використовуються протоколи секретності, безпеки, і такі документи вони в медіа не попадають. Якщо це комусь не потрібно, щоб отримати або зворотній зв'язок з різної аудиторії, або зробити тиск на людей, які там беруть участь в перемовинах. Ця перша угода, вона мене нагадувала такі, знаєте, бандитські 90-ті, я родом з Донецьку, коли одна банда, вона приїхала до бізнесу і його там хоче розірвати. Приходить інша і каже, дивіться, ми вас захистимо, але там другу половину бізнесу нам віддайте. А які гарантії ви нам дасте? Ми будемо вашими партнерами. Ні, гарантії будуть. Ні, давайте половину бізнесу, після цього будемо розмовляти. Я просто бачив такі розмови, і мені це дуже нагадало. Договір із США щодо видобутку українських корисних копалин завис у повітрі. Але це не означає, що його не підпишуть. Може із США, може із Європою. Нам треба прокидатися, бо українська економіка – це просто сльози. Давайте розбиратися, що у нас насправді по ресурсах. Ми багаті, бідні чи дурні? Розкажіть, що перед нами, і перш за все людей завжди цікавить, що ціна. Що тут найдорожче? Тут ви бачите деякі зразки руди, тут із України, і не з України є камінці. Ось, наприклад, оцей. Це найдорожча наша руда, це залізна руда, джеспіліти так звані, залізісті кварцити, які добуваються в Кривому Розі, потім я карту покажу. Ось це найголовніша цінність нашої країни, воно дуже давно розробляється, порядка 150 років, і буде ще розроблятися дуже-дуже багато років. Так що у нас є
Цього дуже багато. Ось. Оце теж цікавий камінець. Це так званий альбітіт. Ось з цими альбітітами у нас уранове зруднення пов'язано. Тут його не видно, да, але оце типовий альбітіт. А ось такий пакетик маленький. То що? Це золото. Це наше українське золото з Клинцівського родовища. А в Україні золота достатньо? Бо я щось не чув про якісь золотокопальні такі потужні зараз. Ви знаєте, у нас дуже високі перспективи знахідки хорошого золотого зруднення, але всі ділянки, які поки відомі, вони не допрацьовані до кінця, недорозвідані. Ми їдемо зараз на кар'єр Північний. Ці кар'єри знаходяться в центрі міста. Те, що з вами зараз відбувається, це також ознака криворізької гостинності, бо у нас з початку 90-х років з'явилася така фраза в обігу під назвою «Вивезу тебе на кар'єр». Але у нас ми не тільки вивозимо, а ще й повертаємо назад. Це хороша, важлива деталь. Да. Так, а в 90-ті часто вивозили когось? Ну, це історія, бо кар'єрів багато і часи були напружені, люди нервові. Небагато інформації про цей кар'єр, так розумію, що він один з найстарших взагалі у Кривому Розі. Ну, цей кар'єр так, скажімо так, з 50-х років минулого сторіччя були певні періоди зупинки. Раніше все працювало тут. Автопарк весь складався з белазів саме. І їх настільки було багато, і вони ж всі були дизельні, що тут над кар'єром стояв такий дизельний смог. А потім ця руда, яка там добувалася, везлась сюди. І з висоти десь приблизно метрів 10 вона сипалася вниз, і все це відповідно роздувалося, розносилося по місту. Десятиліттями були суперечки, чи висаджувалися американці на місяці. Ми знаємо Ілона Маска, який дуже хоче потрапити на Марс. Він теж у нас такий відомий космонавт. Якщо раптом у нього не вийде, то запрошуємо сюди. Як мінімум, одна класна локація для нього у нас вже є. Дуже багато різних міфів, цікавих історій. Одну, що я прочитав, яка мені сподобалася, що башні в Нью-Йорку, вони побудовані із заліза, яке видобувалося в Кривому Розі. Видобувалося в Кривому Розі руда і виплавлялося це залізо саме на одному з підприємств Кривого Рогу, де є металургійне виробництво. Вони навіть, це Арселор, вони навіть поробили такі сувеніри, відрізочки арматури. Круто, воно навіть трошки образливо, що я в Нью-Йорку не був, а залізо було. А ми вже там. Я думаю, що якщо більш глибше покопатися, то криворізький метал в багатьох місцях світу взагалі. Круто, круто. Рідкісно земельні матеріали у вас є, які хоче Трамп? Тут 100% немає. Тут база, тут залізо. До Кривого Рогу ми ще повернемося, аби ви взагалі розуміли масштаби і як все влаштовано. А щодо рідкісно-земельних матеріалів, то так, в Україні вони є, щоправда, вони ще досі ніде не добуваються. Ми готові шукати їх разом з американськими партнерами в обмін на гарантії безпеки, які поки що Трамп відверто ігнорує. Де безпека? Тобто, що Україна від цього виграє? Тому що якщо тут будуть літати бомби, тут інвестицій навіть американських не буде. Те, що Трамп каже, що тут будуть наші інтереси, ну і що, в Україні були американські інтереси. Є кілька американських компаній, які вже працюють. Там є і Cargill, є інші компанії в різних сферах. Війна є. Тому ці заяви Трампа, вони в мене визивають питання. Ці угоди, вони однаково цікаві і Америці, і Україні. Ми з вами там до ефіру казали, що з цим дослідженням поїхали в Америку. Це Expanding Cooperation between Ukraine and USA. Win-win strategy. Тобто ми тут описали, ми розуміємо, що американська допомога, вона не може бути вічною. Ми розуміємо, що головна мотивація Америки, а це мотивація, вона базується, у тому числі вона детально прописана. Rand Corporation, це так звана приватна розвідувальна агенція США в 2023 році. Вони опублікували звіт, де вони детально розписали мотивації гравців в конфлікті в Україні. І вони чітко показали, що Америці невигідно програш України, тому що якщо Україна програє, то Росія піде далі на Європу, і Америці
доведеться більш активно втручатися. Їм невигідно програш Росії, тому що це може призвести до розпаду Росії і непередбачених подій з ядерною зброєю і так далі, і так далі. Політика Трампа, вона була прописана в «Mandate for Leadership». Це така книга. В цьому документі Україна згадується 25 разів. І не дуже добре. Жодного разу в доброму сенсі, так. Ми маємо скорочувати там свій вплив там на Європу. Ми маємо скорочувати видатки. Ми маємо то, ми маємо сьо. Наш головний ворог – це Китай. І наше завдання в цьому документі прописано – це відтягнути Росію від Китаю. За рахунок чого? За рахунок того, що ми частину інтересів України можемо там позбутися для того, щоб Росія уклала з Америкою цю угоду і не була там настільки тісно там другом, партнером з Китаєм. Тобто Україна в цьому документі прописана як ресурс для укладання угоди і виконання ідеї, там, закладених в цей документ, зменшення впливу Китаю через зменшення їх відносин там, з Росією. Але в цьому документі жодного слова не було про критичні матеріали. Так, ми хочемо гарантій безпеки, та в принципі всі їх хочуть. Якби я знав, що на минулій зйомці розіб'ю свою звукову систему, то точно б її застрахував. Хоча ж не було в мене ніколи проблем із технікою. Добре, що хоча б за авто можу не хвилюватися. Автоцивілка від Уніки закриває ці питання. Я з тих людей, які дізнаються, що у них закінчилася страховка, вже тоді, коли це сталося. І для мене головне – нікуди не їхати, зробити все дистанційно і максимально швидко. Усе, що мені треба, це смартфон, кілька хвилин часу і автоцивілка у мене в кишені. Ніякої бюрократії. Бувало, що в Києві мене наздоганяли не дуже уважні водії, і в такі моменти просто хочеться розуміти, що робити далі. З Уніка всі проблеми вирішуються дистанційно, є чат-боти, а головне – швидка компенсація збитків. Уніка – одна із найшвидших за строками виплати автоцивілки. Не треба звертатися до страхової винуватця ДТП, а інколи це ще те задоволення. Одразу можна їхати на СТО, де ви будете ремонтуватися. Обирайте автоцивілку з Уніка, посилання буде в описі до цього відео, а також вводьте промокод пресинг та отримуйте знижку 10%. Значить, часто допускають помилку, і, здається, Дональд Трамп, наш президент Зеленський, допустив помилку, надто розширивши поняття рідкісних земель. Це вузьке поняття, ті, хто хорошо пам'ятають хімію, від лантана до етербія, от цих 15 елементів, тільки оці називаються рідкісними землями. І інші метали, такі як титан можна, літій, це не рідкісні землі, це рідкісні метали. Не плутайте, це різні речі. А що таке взагалі рідкісноземельні метали, про які говорить Трамп? Що він має на увазі? Я думаю, що Трамп має на увазі взагалі всі корисні копалини України. Бо якщо говорити про рідкісні землі, то у нас їх не так багато, і родовища не дуже великі. І найкраще родовище зараз на окупованій території. Вони дуже високотехнологічні. Це дуже високотехнологічні метали, які використовуються практично у всіх сучасних галузях промисловості. Добуваються майже всі в Китаї. В Китаї видобувається порядка зараз до 80% рідкісних земель світу. І Європа, скажімо, дуже сильно залежить від цього видобутку. 98-99% рідкісних земель, які використовує Європа, саме йдуть з Китаю. А Китай, ви ж самі розумієте, це не дуже надійний партнер. На цьому графіку показано, які критичні ресурси Європа змушена імпортувати. А червоним виділено те, що маємо ми, і з чим можемо поділитися. Для Америки це критичний ризик. І Україна для них це вирішення цієї проблеми, тому що ті критичні матеріали, які сьогодні, від яких Америка дуже залежить, це галій, германій, навіть літій. В нас його не виробляють, там є свої складнощі, але титан. Майже 100% імпорту титану до великого вторгнення в Росію був з України. І ми розуміємо, яку роль Україна може грати в таких ланцюжках створення кінцевої вартості і продукції, яка потрібна Америці. Тому що титан використовується не тільки в ракетах, це матеріал для корпусів подводних лодок, винищувачів, бомбардувальників і багато різної техніки. Тому Україна потрібна Америці. Якщо цієї угоди не буде,
Америка буде більш залежна від Китаю і від Росії по критичним копалам. Це титан. Ну, ми бачимо, там Трамп дуже хоче там з Росією укласти угоду, бути друзями, тому вони готові працювати з Росією. І Путін вже сказав: ну дивіться, якщо у вас з Україною не буде угоди, ми там готові вам там дати доступ до наших корисних копалин. Вчора вони кричали, що Америка їх ворог і треба там зупиняти там любу комунікацію, а тут вони вже там щось там хочуть робити. І відповідаю там на питання, там вигідно чи не вигідно. Україні загалом-то вигідно, тому що цей фонд, він буде наповнюватися грошима, які ми там заработаємо в Україні. Але їх не можна зробити, якщо не інвестувати. Тому це такий, знаєте, ланцюжок питань, які мають... Ми рахували колись, щоб в Україні вийти на покриття хоча б 50% потреб Америки в критичних матеріалах, а в Україну треба інвестувати десь 20-30 мільярдів доларів. Але це не тільки видобуток, це не дорого, а це будівництво всіх ланцюжків створення доданої вартості для того, щоб покрити всі потреби, хоча б половину потреб Америки в критичних матеріалах. Для України це великі гроші, для Америки це дуже невеликі гроші. Тому для них це дуже крутий бенефіт. На цьому заработає Україна. Це створить кілька сотень тисяч робочих місць, чисто в тих секторах, які будуть створені, але ж навколо них буде розвиватися екосистема. Потреба буде в нових знаннях, нові освітні заклади, потреба буде там в сервісних компаніях і так далі, і так далі, і так далі. Але є ще одне питання. Ці компанії в Україні, американські, не з'являться, поки ми не змінимо бізнес-клімат. Нагадаю, що Україна займає 150-те місце в світі за індексом економічних свобод. Якщо сказати по-простому, дивитись на ресурси України, ми супербагата держава? Чи трошки це все розпіарено, роздуто? Воно трошки розпіарено і роздуто, але ми справді дуже багата держава, і Україна, в принципі, входить в 20-ку найбільш багатих корисними копалинами країн світу. Ми видобували за об'ємом корисних копалин, ми були на 22-му місці, за вартістю на 32-му. Але ж в 20-му році не було вже Донбаса, то він там не рахувався. Тобто в 20-ку ми входимо точно. Логічне питання одразу далі. Якщо ми такі багаті, чому ми такі бідні? Що ми такі бідні, да. Я думаю, проблема в тому, що, по-перше, ви знаєте, що в Конституції написано, в Конституції, в законах, що надра України належать українському народу. Ні президент, ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів не може взяти і віддати. Оце пам'ятаєте, коли почалися всі ці розмови з Трампом, да, відносно договору, то спочатку там звучало так, що ми віддаємо. Ні, нічого подібного, і врешті-решт вони прийшли до правильного висновку. Ми разом будемо там працювати, бо це просто забороняє Конституція. Але самі жирні ділянки вже давно взяти в ліцензію різними фірмами, приватними особами і так далі. І якось воно до народу не доходить. Зараз всі говорять про рідкісноземельні метали. І одні українці кажуть, класно, що буде угода з Штатами, а другі кажуть, що Україну розграбують. Хочуть 500 мільярдів, якісь там умовні, а дехто каже, що у нас навіть цих матеріалів на 500 мільярдів взагалі немає далеко. Якщо говорити суто про рідкісні землі, то там не то, що про 500 мільярдів, там і про 50 мільярдів, і навіть про 5 мільярдів. Там мови не може бути. Я ж кажу, що найкращі об'єкти зараз на окупованій території. А те, що залишилось, треба розвідувати, бо, на жаль, в останні 15 років геологія практично не отримувала асигнувань. І практично такі регіональні роботи, металогенічні роботи, вони не проводилися. За оцінкою Forbes, ви, мабуть, читали, це є в електроніці, там наші корисні копалини оцінюються майже в 15 трильйонів доларів. Там, якщо ви уважно читали, там є така сносочка до цих карт, які показує Forbes, і посилання на 3 джерела. Там одне з посилань, це було ваше прізвище серед них. Да. Ось, от на ці книжки якраз йдуть посилання. Тобто це ви сказали, що в Україні на 15 Ні, ми так не трильйонів. казали. Навпаки, я кажу, що це перебор. Бо вони, мабуть, взяли, підрахували ресурси, а запаси намного менше будуть. Так, трильйонів 5, може, буде. Знову ж таки, процитую Forbes. Ось цю суму 15 трильйонів. Ви сказали, що думаєте, що десь 5 трильйонів. Якщо порівнювати з іншими країнами Європи, це багато чи це мало? В принципі, якщо взяти всю структуру мінерально-сировинного комплексу України, то ми, мабуть, на першому місці в Європі, однозначно.
Однозначно. Я навіть не знаю, яка країна більше нас має в Європі. У світі там Сполучені Штати, Китай, Росія, Бразилія, Південна Африка, вони більше мають цих запасів корисних копалин. Але в Європі ми однозначно на першому місці. Нам казали одягати старе взуття, тому що тут все зафарбовується в червоний колір. Навіть зараз, подивіться, при роботі, ось цей червоненький дим, це не залізна руда, це просто мінерал гематит, який тут все зафарбовує в червоний колір, і вид такий, ну справді, ніби десь на Марсі. Не лише землю, а навіть озера. Дуже сумніваюся, що плавати тут гарна ідея. Вигляд, звісно, вони мають фантастичний. У воді проживають навіть деякі бактерії. Але загалом вона мінералізована неймовірно. І милуватися такою красою я краще буду на відстані. Ви сказали, одягайте щось таке старе взуття, бо Кривий Ріг з вами залишиться назавжди. Як відмитися від цього червоного кольору? Чи це можливо? Тому що у вас, дивлюсь, все червоне. Всюди. Це дуже міцний забарвлювач, тому я підкреслюю, що залишиться назавжди. У нас буває так, що хлопці працюють, йдуть у відпустку і кажуть, там влітку, да, кожного ж дня там миються, приймають душ, там тут на роботі, там також в кінці робочого дня там баня. І потім проходить там тиждень, 2 тижні. І якщо літом і спека, кажуть, іноді на простирадлі ще залишаються ці червоні сліди, які з пор шкіри виходять. Так що це так. У вас дуже гарні собачки такі червоні. Ви сказали, що це спеціальний вид. Криворізький. Да, Криворізька залізорудна, да, це наші. Сама руда, вона не червона. Да, до речі, да. Це один зі стереотипів. Більшість людей думає, що руда червоного кольору, справжня руда синя. Приблизно ми можемо побачити, ну ось так, бачите, там, де екскаватор працює, да, оце синій колір такий. А це гематити. Ну, ось це не руда. Ні. Ось ця червона штучка, це те, що як ми думали. Це пуста порода. Да? Ага. Тобто, якщо ви так захочете в кишеню покласти, на сувеніри або продати, нічого не вийде. Ну, глибина мінус 210 метрів. Тобто можемо 7-9 поверхівок помістити. І я звернув увагу також на цікаву особливість, що саме знаходження в кар'єрі, от навіть без активної фізичної якоїсь діяльності, воно чомусь так виснажує само по собі. От серйозно, можете на собі перевірити, що так навіть пару годинок тут просто побути, і ти коли виїжджаєш, ти відчуваєш втому, певно. Я не знаю, наскільки передасть камера, можна підійти. Масштаб кар'єру просто якийсь нереальний, але ви кажете, що за мірками навіть Кривого Рогу це, в принципі, кар'єр маленький. Це маленький кар'єр. Він вузький. І тому, щоб, наприклад, він копати глибше, треба розширятися. Ну, це такий принцип побудови кар'єрів. Але ми затиснуті, скажімо так, житловою вже забудовою. І він отак простягається. Це один кар'єр, і потім там за перешийком інший кар'єр. Кар'єр нагадав мені роботу серця. Воно постійно перекачує кров. Так само і вантажівки, які з висоти здаються іграшковими, постійно рухаються і перевозять породу. Машини взагалі не стоять без діла, змінюються лише водії. А сам видобуток триває 24 години на добу. Тут немає нічних перерв, вихідних, свят. До речі, за розмірами ця техніка ще мініатюрна, а є справжні монстри. Насправді, ця техніка позаду, вона вважається ще дрібною. Уявіть, якби поруч стояла найбільша вантажівка у світі – Caterpillar. Де тільки на виготовлення однієї шини витрачається майже 4 тони гуми. Це можна зробити 600 звичайних шин. До речі, скоро усім нам потрібно перевзуватися, а ідеальне місце, де це можна зробити – це шини і диски. Вони мають склади та шиномонтажі у Києві, Львові, Харкові, Дніпрі та Одесі. Хлопці вас проконсультують, порадять якісні шини, а може навіть щось підберуть для Caterpillar. Шини і диски – це прямий імпортер відомих брендів, а головне надійних, тому що це все-таки ваша безпека. А їздити на зимових шинах у теплу погоду – така собі ідея, як мінімум збільшується гальмівний шлях.
Для глядачів мого каналу буде окремий бонус. Переходьте за посиланням в описі до відео, обирайте потрібний для вас товар і вводьте промокод пресинг. Так ви отримаєте знижку. Шини і диски. Легко, коли працюєш з експертом. Ви керуєте такою махіною, кажете, руки трусяться від інтерв'ю. А тут тонни кидаєте. Скільки у вас в ковші вміщається тонн? Если руды, я думаю, тонн до 7-8. Можно набрать и 10. Робота важка чи кайфуєте? Я кайфую. Що вам найбільше подобається? У вас такі марсіанські види. Вот в самому екскаваторі, що я легко, я навіть не знаю, як я там управляю ним. У мене був момент в Маріуполі. Кажуть, що за що, я відлічаю якийсь джойстик, а я не відповів йому на вопрос. Каже, як ти будеш працювати? А я не відповів, не змог. А потім показав, що я можу. Все банально, в машині важче. Показуємо ще один цікавий етап роботи. Величезна брила, яка не влазила просто в ковш ескаватора. Приїхав бутобій і просто розбив її, наче якийсь горішок. Все максимально легко. Я так розумію, що тут працюють такі фанатики, бо я спитав там чоловіка, він каже, що я кайфую. Да. По-перше, тим, що дійсно це подобається. По-друге, в Кривому Розі це справжні робочі династії, коли, знаєш, це вже не в першому поколінні, діди, прадіди, батьки на різних підприємствах, бо більшість підприємств Кривого Рогу, це саме гірничо-металургійний комплекс. Всі передають досвід. Ми шуткуємо, кажемо, коли дитинка народжується тут і робить перший ковток в повітря, це повітря збагачене залізом входить в ДНК. Якщо вкотре згадати карту від Forbes з умовними підрахунками, то помітно, що найбагатші – це Донецька, Луганська і Дніпропетровська області. Причому, на думку Forbes, найбільше коштів давали не рідкісноземельні матеріали, не залізна руда, а саме кам'яне вугілля. Таке враження, що Росія розпочала війну з того напрямку, чисто щоб забрати собі ці ресурси. Навряд чи це було вирішальним моментом на момент агресії, тому що Росія, вона ж більше України, і там ресурсна база набагато більше, ніж у нас. Звичайно. З тими ж, скажімо, рідкісними землями, які зараз на слуху. У нас, за оцінками іноземних джерел, бо це закрита інформація у нас, а за оцінками іноземних джерел це порядка 2,2 мільйонів тонн рідкісних земель. А в Росії 28,7 мільйона тонн. А міф ще правда, що в нас гарно проводили розробки в Радянському Союзі, інформація ця була в Москві, в Україні залишились якісь такі окремі фрагменти. Ні, це не зовсім так. Ті звіти, які в регіонах Радянського Союзу, в Україні, там, в Красноярському краї, де зазвичай ті звіти робилися в декількох екземплярах. Один екземпляр йшов дійсно в Москву завжди, а інші залишалися на місці. Нема такого, що Москва знає про наші ресурси краще, ніж ми. Ви знаєте, все, що було відкрито, оцінено за радянських часів, це є в Москві. А коли Україна набула незалежності, ми вже їм не відправляли. Ми вже розібралися, що Трампа цікавлять не рідкісноземельні матеріали. Його цікавлять критичні матеріали, якими фактично володіє Китай. Матеріали у нас є. Ось тут титанові родовища, які вже розробляються. Є немалі поклади урану. А в цих регіонах частина вже окуповані літієві родовища. І перелік можна продовжувати. Але для конкретики нам треба інвестиції. Лише розвідка покаже кількість і якість цих запасів. Якщо Україна програє, нагадую, то був American Enterprise Institute, вони порахували, що втрати Америки будуть більше $800 мільярдів через необхідність допомагати Європі. Тому що якщо впаде Україна, а Європа не вистоє, в Європі немає кому воювати, в них немає там арсеналу зброї. І опитування, які проводять серед людей, вони не готові воювати. І кажуть, 10% кажуть, так, ми готові брати зброю в руки, але ж це в мирний час. Коли над тобою літають гвинтокрили, ракети, а кількість людей різко скорочується. І ми пам'ятаємо Другу світову війну, чи чинила опір Франція, Австрія, інші країни.
Ні, вони підняли руку і сказали, ні, заходьте, будь ласка. Так ось, ровно те ж саме буде з Росією. А що буде далі? А Росія з 2009 року розвиває проєкт «Велика Євразія» разом з Китаєм. Це спільний економічний простір азійських і європейських країн, які мають перейти на синергію з технологічною, економічною, фінансовою. І вони, коли перейдуть на єдину валюту, Америка не зможе бути, американський долар не зможе бути резервною валютою світу. Вони втратять ці позиції, які в них є. Ми бачимо, як по трендам, які є за 5 років, Китай за рівнем ВВП досягне вже рівня Америці. Це глобальна економіка. Друге – це військовий потенціал. У 2027 році Китай завершує переозброєння своєї армії. Хочу нагадати, що Росія закінчила переозброєння своєї армії у 2021 році. Саме тоді я написав великий текст про те, що скоро буде велика війна, тому що не може армія стояти просто готова без якоїсь там мети. Тому Китай, він у 2027 році завершив переозброєння, і американські аналітичні центри пишуть, що велика вірогідність Третьої світової війни з 27 по 34 рік. Тому американці це розуміють і знають. Звучала сума з неба 500 мільярдів. От скільки треба часу, щоб заробити 500 мільярдів на наших ресурсах? Дуже важко сказати, але не 10 і не 20 років, набагато більше. Більше? Більше, набагато більше. Ого. В Радянському Союзі від відкриття родовища до залучення його в промислову розробку проходило до 10 років. Ні, у нас зараз інші технології, у нас це буде скоріше, але все одно це декілька років. Не менше року, це точно. З того, що в Україні вже добувається, я б точно виділив титан. По-перше, це критичний дорогий ресурс. У нас його багато, є унікальні технології і є компанії, які вже давно продають його у США. В Ютубі є такі відео, що Україна – це титанова країна, що тут величезні запаси. І хтось навіть каже, що ми сидимо на скарбничці. Наскільки це правда, чи трошки це все розпіарено, роздуто журналістами? В Європі Норвегія та ми – це дві країни, які видобувають титанові руди. З місця може помилитись, але десь 6-7 місце в світі. В десятку лідерів точно попадаємо. Це не по запасам, а по видобутку руд. Бо запаси з запасами, запаси ще не добули, вони ще не дають прибуль. А видобуток, де дійсно дві провінції титаноносних у нас, це Житомирську область, я одну назвав, і ще є на Дніпропетровщині є ще одна провінція, і зараз в Кіровоградській області вже добувають титанову руду промислову. Біля 300 тисяч тонн щорічно добувається діоксиду титану. Я послухав вас, от думаю, треба відкрити титанове родовище. Скільки це буде коштувати? От дивляться вас умовно якісь інвестори, бізнесмени, думають, в принципі, цікава тема. Є якісь такі суми мінімальні, з яких можна починати? Розумієте, тут треба конкретно говорити, який тип родовища, яка величина родовища, який мінеральний склад цього родовища, це технологія. Чим більше родовища, тим вигідніше його, ясна річ, розробляти. У вас знову такі слова, що ви мене хочете відмовити цим займатися. Є якийсь мінімальний поріг, там є $1 мільйон, ви кажете, з цим можна щось працювати? Чи з таких сум навіть нема сенсу заходити? Я думаю, $1 мільйон ні. Я думаю, плясати треба як мінімум від $10 мільйонів, навіть на невеличкі. Це непроста історія. Так що ось, якщо шановний президент Сполучених Штатів Америки хоче сьогодні вкласти 100 мільйонів, а завтра отримати 200 мільйонів, так не вийде. Це як мінімум рік, 2, а то й 5 пройде. Це дуже специфічний бізнес, де треба видобувати, треба збагачувати руду, яку ми видобуваємо, але цього недостатньо, щоб мати титан. Навколо вас, в цій студії майже нічого немає з титану. Він дуже дорогий. Технологія з руди отримання металевого титану, вона дорога, вона була більше 70 років тому вигадана, метод Крола. І це специфіка. В світі лише 7 країн мають цю технологію. Україна має цю технологію. Тому ми маємо розвивати титан. І нагадаю, що в Україні також є технології нові, які були вигадані кілька років тому, які вже запатентовані в Америці. Я можу про це казати, Андрій Бродський, компанія Велта. Вони планували і планують будувати завод в США. Не в Україні. А зараз до цього повернемось. Це нова технологія, яка допомагає з меншою кількістю переділів, я не знаю, як правильно сказати, отримувати титановий порошок дуже високої якості. І це робить металевий титан десь
2-3 рази дешевше по собівартості. І це українська технологія. Вона запатентована в Україні, вона запатентована в Америці. І тож питання, чому компанія Велта має будувати цей завод в Україні? Ну, потреба в інвестиціях десь там більше 100 мільйонів доларів. Ти йдеш в банк, хочеш взяти проєктне фінансування, тобі кажуть, ні, на 100 мільйонів дай нам 200 мільйонів там залога. Це нова технологія. Ми не знаємо, давай щось маленьке побудуй, тому що треба це перевірити. Державної програми немає. Стратегію ми презентували, на базі цієї стратегії РНБО підготовили своє рішення, яке було введено в дію указом президента, де мали розробити велику кількість кроків щодо підтримки цього сектору. Не було зроблено нічого. Ви про Велту згадали, ми хотіли поїхати, і не тільки з ними проблема, майже з усіма бояться пускати. І бояться пускати не то, що там Росія, не дай Бог, обстріляє, тому що і так всі знають, де що знаходиться, а таке відчуття, що бояться, що наші подивляться, щось відіжмуть, ще якісь проблеми будуть. Всюди я почитав, десь якісь суди, десь якась тяганина, от чого великі підприємства, такі великі проблеми. А це питання не великих підприємств, це питання того самого бізнес-клімата, з якого ми з вами почали. Ти, якщо робиш бізнес в цій країні, но держава не робить нічого, щоб ти був успішний. Чому? Тому що в нас немає української держави. Ми з вами живемо сьогодні в УССР. Ми з 91-го року отримали незалежність, але ми отримали радянські інститути. В радянських інститутах хто був головний бенефіціар? Комуністична партія. Ми її прибрали, але головний бенефіціар, він контролював економіку людей. Ми отримали державні інституції, які мають стару пам'ять, вони також контролюють економіку людей. І вважають, що ми їм повинні. Ми маємо велику кількість державних інституцій, які нам не потрібні. Я стверджую, ви можете з цим посперечатися, що 70% функцій, які сьогодні виконує держава, державні установи, вони потрібні тільки чиновникам. Нам з вами потрібна дуже маленька кількість функцій держави. Подивіться, як рухається шкала на цьому графіку і вгадайте, що він означає. Так зростала ціна біткоїна чи, може, кількість абсурдних витівок Трампа. Насправді він показує, як у світі зростала ціна на літій. Від $6 тисяч за тонну до пікових 78 тисяч баксів. Стоп! Так у нас є літій. І скільки ми заробили? 0. На що сьогодні йде літій? 4% – це скло та кераміка. Ще 2% – це мастильні матеріали. Дуже багато різноманітних дрібниць – це десь ще 7%. Але найбільше – 87% – це акумулятори. Електромобілі – головний споживач. На виробництво однієї Tesla Model S треба 63 кг чистого літію. У нас є родовища, нема видобутку. У нас є родовища, але вони переважно були відкриті ще за радянські часи, чи на самому початку, в 90-ті роки минулого століття, коли літій не був таким цікавим. Ось. Тому зараз, якщо ви поїдете на те ж Болохівське родовище, ви побачите голе поле і все, там нічого нема. І устя свердловин тільки стоять, які там бурили у свій час. Шмигаль заявив, що Україна має найбільші в Європі запаси літію. Читав думки інших спеціалістів, вони говорять, що тема з українським літієм – це така бульбашка, яка дуже сильно може бути роздута. Ні, бульбашкою це не треба називати, ясна річ, але врахуйте мої попередні слова, що там треба ще розбиратися. Дійсно, ці рудні тіла, їх масштаб, вміст літію, і так далі, ціла кіпа проблем. Да, вважається, що у нас багато літію, але я боюся, що ці родовища ще не розвідані практично. Це Чилі. Один із світових лідерів по видобуванню літію. Ось такі мальовничі пустелі перетікають у солончаки. А найцікавіші ось ці озера. Вони не просто красиві, а й зроблять вас багатими. Літій треба просто зібрати із поверхні. Коли вода висихає, оці солі літію, бачите, вони прямо на поверхні. Там бери бульдозер, згрібай їх, вантажівки відвози. Тобто собівартість видобутку там дуже низька, дуже низька. А у нас інший тип родовищ, на глибині залягають ці рудні тіла, і там прийдеться підземним способом видобувати. Ясна річ, що це буде на порядок, може навіть на 2 порядка дорожче, ніж видобуток літія з цих солених озер.
А ще одна окрема тема – це українське золото. Сфера максимально закрита, на моєму телеграмі буде окреме відео, переходьте, тому що там справді цікаво. Я вам поясню, чи є сенс в українському золоті, чи буде в нас ось така золота лихоманка, як свого часу була у Штатах, чи взагалі це абсолютно мертва тема. А чого ніхто не добуває? В тебе золото лежить під ногами і всім байдуже. Оці тема золоторудних родовищ України – це прекрасна тема для інвесторів. А ще одна прекрасна тема – це уран. Я думаю, ви розумієте, про що я. Звісно ж, про атомні станції. Зараз вони дуже сильно витягують українську енергетику. Ядерного палива треба багато і... Черговий парадокс. Україна має багато урану, але ми не вміємо його переробляти. В цьому компоненті до 2022 року ми були залежними від Росії. Зараз ситуація покращується, у нас є потужний партнер, це американська компанія Westinghouse, яка навіть публічно вже декларувала, що хоче побудувати в Україні завод, який буде виготовляти ядерне паливо. Деякі мої колеги вважають, що у нас запаси урану найбільші у світі. Ну, я так сумніваюсь, відверто кажучи, в цьому, але теж дуже великі запаси уранових руд. Але тут теж є проблема. Справа в тім, що у нас незвичний для світу тип уранового зруденіння, низький вміст урану. У нас в рудах десятки, навіть соті долі відсотку. А ось, наприклад, в Канаді є таке родовище Кі-Уест, воно іншого типу, це називається тип незгідності. Та там в рудах 15-17% уран-2О3. Скажіть, розбагатіти на урані ми можемо, чи це нас трошки економічно невигідно його видобувати? Розумієте, колись ми були одним з основних постачальників Радянського Союзу, бо в Росії там слабенькі родовища, є таке Стрільцовське родовище в Забайкаллі, але воно не дуже хороше. Казахстан постачав, Узбекистан постачав. Незважаючи на те, що тут низький вміст, ясна річ, що його треба видобувати, бо запаси у нас дійсно великі. Вони закриті, я не буду говорити, і не знаю навіть не знаю, скільки там точно підраховано. Є іноземні оцінки, якими ми можемо користуватися, вони дуже великі. Всі говорять часто про те, що трохи набридли Штати, набридла Європа, оці всі гарантії безпеки не діючі, треба відновлювати ядерну зброю. От є такі Це заяви. неможливо. А чого? Це неможливо. Ні, це нереально, бо тут дуже високі технології потрібні для виробництва ядерної зброї. Технології збагачення урану, ви знаєте, що там колосальні чистота повинна бути урану. Іран довго вже мучиться з цією ядерною зброєю. А наш уран, він взагалі підходить до таких цілей, чи він якийсь там специфічний? Ні, звичайно, ми ж його постачали тоді, коли в Радянському Союзі, та я впевнений, що частково і ядерну зброю з нього робили. А яка різниця? В принципі, уран, він і є уран. Тут питання в чистоті його збагачення. В минуле інтерв'ю ви жартували, що треба відновлювати ядерну зброю, така була фраза у вас в кінці. Ви розумієте. Олег Гороховський відкрив банку. Теж він сказав, що його не знає. Це жарт. Ми якраз там в той час було в одному місці, коли він це робив. Знаєте, як кажуть, в кожному жарті є тільки доля жарту. Я на цьому пропоную поставити 3 крапки, але нам треба своє робити. А роботи у нас справді буде дуже багато, тому що українська економіка – це страшенна біда. У 2024 році наш ВВП склав 181 мільярд. У Польщі, де проживає плюс-мінус така ж кількість населення, 823 мільярди. У румунів, де 19 мільйонів людей, бюджетик 350 мільярдів. У нас просто критично мала економіка і, до речі, велику частину цієї невеличкої суми генерує якраз таки Кривий Ріг. До 10% навіть є певні шанси, що ми областю навіть можемо війти в таку п'ятірку, бо Маріуполь зруйнований, Запоріжжя частково зруйноване, і промисловість – це як опора нашої економіки.
Ми продаємо більше сировину, Да. чи ми переробляємо? Сировину поки. Більше сировини. А чого не переробляємо? Всі ж гроші якраз там. Ну так, це певний вже вид виробництва. Я з вами абсолютно згодний, і ну, мій погляд такий, що краще, скажімо так, додавати якусь вартість. Да? Бо сировина – це, ну, умовно кажучи, найпростіший, да, і найлегший спосіб там, добутку і продажу. Да? Ти нічого не робиш, ти знайшов, да, по суті, там, і продав. От. Але там те ж саме збагачення, металургійне виробництво – це вже інший етап. Мені здається, що Україні треба думати над тим, щоб переставати бути саме сировинною базою, да, сировинною, а щось вже до сировини додавати. Зараз світ там в черговий раз там лихорадить. Я пам'ятаю свої часи, я ще студентом, коли там писав курсові дипломні, там чергові статті були, там Китай обвалив ринок залізної там руди, там і так далі. От зараз відбувається така криза в Європі, вони закривають металургійні виробництва, і попит на руду відповідно падає. Все. І виходить так, що от Україна нібито у нас це є, ми нібито це добуваємо, але вони зменшили обсяги закупівлі, і все, що ти будеш з цим робити? Треба думати конкретно. От, і розвивати, не знаю, там інші етапи виробництва. Ледь не забув показати вам найцікавіше, як саме добувається залізна руда. Якщо коротко і ефектно, то так. В землі знаходяться поклади залізної руди. Да? Для цього треба, щоб її знайти, треба викопати велику яму. Да? Це те, що кар'єр. І кар'єр – це називається відкрита розробка, бо шахти, наприклад, які ви бачите, стовбури шахт так звані, закрита – це під землею відбувається. Да? Кар'єри – це відкрите. Воно розривається, знаходиться сама жила. І от ви можете побачити, да, те, що я вам казав, отакі більш синенькі, темні, і от там в тому кутку, бачите, такі поміж червоного, такі смужечки сині, да, такі глибоко сині. Да? От, оце руда з високим вмістом заліза, там понад там, 40% вже починається. От. Для того, щоб викопати яму, це за допомогою там, екскаваторів, да, які ви бачили, да, воно розривається. Там, де є міцна порода, за допомогою бурових станків вибурюються так звані скважини, закладається вибухівка, от, вибухає, да, ну, так би мовити, розпушується, да, оце, почва. І потім також екскаваторами на самоскиди, і яма стає глибшою і ширшою. А коли натрапляємо безпосередньо вже, да, на сам поклад руди, вона одразу завантажується в самоскиди, їде для там, збагачування або так званого дроблення, от, бо є різні фракції, да, різні розміри цієї руди. І потім одразу вантажиться у вагони і їде до кінцевих покупців. З кар'єрів збирають мільйони тонн породи, вона переробляється, частина з неї стає залізом. А що ж роблять з відходами? Вони стають ось такими горами. Це унікальні гори Кривого Рогу, тому що їх створила не природа, а людина. Вони називаються відвали, це порода, яка вже не має в собі цінності. От вона і створює такі класні неземні ландшафти. По економіці такі цифри, які в мене викликають сльози. 181 мільярд – це ВВП України у 2024 році. Польща, де населення, ну, плюс-мінус як у нас, 823 мільярди. Питання, як і що робити, бо це катастрофа. Дивіться, ми вже третій раз доходимо до позначки 200 мільярдів. В 2014 році, коли в нас почалися проблеми з окупацією, так далі, ми втратили частину територій. 22-й рік, також в 2021 році ми майже там підійшли до 200 мільярдів. Зараз ми знову там підходимо до цієї цифри. Польща. Ну, по-перше, ця країна ще з часів СЕФ, коли вона була там під радянською парасолькою, там вже були люди, еліти, які думали про майбутнє Польщі. В нас еліт майже немає, тому що в Радянському Союзі або їх хантили в Росію, в Москву, всі, хто були таланти, їм давали великі гроші, забирали, або їх вбивали, або їх депортували. Тому в нас немає
не було українських еліт. Друге, країни, які не мають власного плану майбутнього, є ресурсом для інших країн. Польща має свою стратегію. Вона сьогодні працює по стратегії. Майже 130 країн світу мають свою стратегію. Хтось більш ефективно, хтось менш ефективно. Україна не мала офіційно свої стратегії. Навіть те, що Шмигаль затвердив у 2021 році, ми приймали участь в розробці цього документу, цей документ не затверджений парламентом. Тому у України немає своєї стратегії, немає пріоритетів. І коли у вас обмежена кількість ресурсів, хтось каже, давайте будувати дороги, хтось каже, давайте будувати атомні електростанції, хтось каже, давайте інвестувати в освіту. Немає системи, яка має дати відповідь на питання, що є пріоритет. А пріоритет для нас – це добробут громадян через економічне зростання, яке забезпечується вільною економікою, новою економічною політикою, безпекою, там, доступом до капіталу, доступом до технологій, до освіти і так далі, і так далі, і так далі. Так у нас 0 економічних зон вільних. По документах одна є, але вона не має там жодних преференцій. У нас є Дія Сіті, яка трошки є там спеціальною економічною зоною. Так, ви праві. А це є наслідком відсутності стратегії. В нас немає стратегії, а раз немає стратегії, то ми втрачаємо ресурси, ми їх розпорошуємо. І головне, ми не маємо відповіді на питання, чому бізнесу залишатися в Україні, а не їхати в Польщу, чому українцям залишатися в Україну, а не їхати в Польщу. І це питання до наших лідерів. Наскільки бізнес масово виїжджає? 50% мають вже сьогодні бізнес-чаптери за кордоном, працюють за кордоном. Хтось каже, у нас 70% нашого обігу вже за кордоном. З тих, хто виїхали, працюють на 2 країни, десь 10% повиходили з клубів, вони не планують повертатися. Про переробку. 60%, наприклад, українського зерна не переробляється. 67% глин, які ми продаємо, не переробляється. Да. Польща переробляє 95% усього. Питання чого? Невже ми такі ідіоти, які не розуміють, що гроші там, в переробці? Відповідаю на питання. Щодо аграрки, давайте так, багато хто проводить приклад того, що ми ж колись ввели там обмеження на експорт там соняшника, в нас почали виробляти там соняшнику олії, Україна сьогодні там світовий лідер там виробництва соняшнику олії. Але є нюанс. Є так званий порог входу в цей бізнес. Що би ви з соняшника робили олію? Скільки вам треба інвестувати грошей? Не уявляю. Та ні, там на самом деле невеличку якусь мельницю, це там $1000, десятки тисяч доларів. Це невеликий порог входу. Якщо ми кажемо про переробку там загалом всього, що експортує Україна в аграрному секторі, ми колись рахували, я цифри називаю там з пам'яті, там потрібно десь від 10 до 15 мільярдів доларів інвестицій для того, щоб побудувати виробництва, які будуть розкладати все, що Україна експортує, на там компоненти, на кінцеву продукцію, там десь крахмал, десь які там інші компоненти, які можна експортувати як кінцеву продукцію. Додатково щороку Україні це буде давати плюс 20 мільярдів доларів експортної виручки. Тепер питання, чому українські компанії цього не роблять? Чиста економіка. Відповідаю. Якщо ви вирощуєте зерно і ви ставите в себе мельницю, у вас додаткова додана вартість на виробництві муки там дуже невелика. Але вона є, і ви можете це робити. Щоб на цьому заробити, вам треба мати дешевий капітал. Якщо у вас маржинальність додаткова 10%, а кредити 20%, вибачте, це вже невигідно. В Польщі кредити дешевше. Там є, більш того, там є державна підтримка. По-перше, там є вільні економічні зони. Тобто вільні економічні зони, їх там майже 14. І в них я можу працювати без корпоративного податку. Я можу там наймати людей і частково там ці люди можуть там не платити навіть там податки. Там є там формати компенсації. Я створюю R&D, мене можуть покривати до 50% видатків на R&D. Якщо я, українська аграрна компанія, створюю R&D, починаю там інвестувати там, условно, в науку, випробування, приходить податково, каже, це не ваша основна діяльність, і мене з видатків це знімають і ще штрафують. Це я просто навожу приклад. Йдемо далі. Капітал. Якщо я хочу побудувати нове виробництво, мені потрібно десь 20 мільйонів доларів. Куди йду? Я йду в банк. Банк каже, добре, тобі 20 мільйонів доларів, щоб я тобі дав 20 мільйонів доларів, дай мені задаток, залог на 40 мільйонів. Як? В Польщі нові виробництва, десь 80% кредитуються в форматі проєктного фінансування, де банк зі мною виступає як партнер. Більш того, якщо я роблю технологічне виробництво, вони мені за рахунок державних європейських фондів можуть покрити
від 50 до 75% капітальних видатків. Якщо інвестую 20 мільйонів, Польща мені каже, 10 мільйонів ми тобі компенсуємо. Тому мені з кармана, з кишені треба достати 10 мільйонів, не 20. Я йду в Польщу, я в вільній економічній зоні, отримую там гарні умови, мені покривають частково мої там видатки. Я йду в банк, отримую проєктне фінансування, мені не треба задатка, ніякого банк виступає зі мною партнером. Питання, чому я маю робити це в Україні? Той же Ахметов, СКМ, вони будують сьогодні, я там чув в Італії завод, щось чув про Болгарію, але там в Італії, мені здається, там основний в них завод. Чому вони мають будувати завод в Україні? Якщо, коли я починаю тут працювати, до мене приходить там кількість інспекцій просто там катастрофічні, а я заводжу там обладнання, до мене приходять або прокурорські, або поліція, або СБУ, блокують все. В них немає жодної відповідальності за нанесення мені збитків. В мене немає в Україні презумпції невинуватості. Я не можу взяти кредити. Щоб побудувати металургійний завод, треба кілька мільярдів доларів. Жодного банку в Україні немає, який може дати кредит хоча б там на 50% від цієї суми. А сьогодні всі світи будують за кредит. Тому Україна не створює жодних умов для того, щоб в Україні була переробка. В Україні немає навіть такої стратегії. В Німеччині є стратегія, національна індустріальна стратегія, де держава виділяє кошти, підтримує створення саме в Америці технологічних виробництв переробки глибокої продукції, створення кінцевої продукції. В Арабських Еміратах є така стратегія. В Україні немає нічого. Без американських інвестицій ми самі тут фактично мало що будемо добувати. Тому що це дуже дорого, дуже дорога розробка. І, як ви вже казали, з часів Союзу, особливо там досліджень, таких було мало. Ні, це неправда. Корисні копалини в Україні розробляються, деякі види корисних копалин України розробляються вже понад 100 років, деякі 150 років. Ну, наприклад, це залізні руди Кривбасу там, чи марганцеві руди Нікопольського марганцево-рудного басейну. І, в принципі, у нас видобуток достатньо великий. Ми входимо в першу десятку країн світу по видобутку заліза, по видобутку марганцю, по видобутку титану, по видобутку урану. І ці технології давно вже відпрацьовані. І я казав, що в Казахстані зараз дуже велику кількість урану видобувають. Це з так званого пісковікового типу, це підземне вилуговування. Так ось цей метод підземного вилуговування вперше був застосований в Україні. Саме в Україні це є таке Девладівське родовище. Так що, в принципі, ми не такі вже й дурні українці, я вам скажу. А добували ми насправді давно. Це Кочубеївські штольні, зараз туди не можна потрапити. Видобуток тут почався ще у 1905 році, закінчився у 15-му. Тобто, справді, сланець на цьому місці видобували ми дуже і дуже давно. У 2016 році тут знімався фільм, але зараз все занедбано. І хіба що можу вам показати цю локацію із дрона. Об'єкт справді живописний. Знаходиться в Кіровоградській області, і щоб знайти його посеред поля, доведеться гарно поблукати. В мережі я побачив ось ці фото і була надія, що можна спуститися у штольні. Їх там 5. Але стан дерев'яних сходів ще гірший, ніж передає камера. 110 років тому бізнес тут зупинився. Копальня виявилася занадто бідною, рентабельності не було. Якщо говорити про рентабельність українських ресурсів, я вам розповів лише про малесеньку частинку критичних матеріалів. У мене на каналі є велике відео про українську нафту, подивіться, щоб не забути, там справді цікаво. Але всі чомусь дуже сильно недооцінюють український газ. Газ, яким нас Росія постійно шантажувала. Останні роки, ви пам'ятаєте, Юлія Володимирівна була там і так далі, у нас весь час йшли сперечання відносно газу, там, нафти, які ми завозили. Справа в тім, що це вже років 20 назад, нам приблизно біля 70 мільярдів кубів газу треба було на рік. У нас була промисловість там і так далі, потім промисловість почала згасати трошечки, почали розвиватися нові технології, і потреби в газі значно впали. Але все одно десь 25-30 мільярдів кубів нам зараз треба. Україна видобуває газ за останні роки, це порядка 18-19 мільярдів кубів на рік, може інколи 20-21 мільярд кубів. Таке становище було не завжди. У нас в 60-ті,
70-ті роки розроблялося таке Шебелинське родовище газу, це гігантське родовище світового класу, і ми постачали цей газ і на весь Радянський Союз. Потім там були відкриті оці західносибірські родовища, і трошечки це загасло. Але ми все одно традиційно видобуваємо і нафту, і газ в кількостях, я назвав. Чи можемо ми різко збільшити видобуток того ж газу і нафти? Да, можемо. У 2010 році відбулася знаменна подія. Сполучені Штати вперше обійшли Росію за видобутком газу. Тоді Росія десь біля 500 мільярдів видобула, а Сполучені Штати біля 700. Чому це відбулося? Тому що вони почали видобувати сланцевий газ. Це новий нетрадиційний вид сировини. І ми у свій час, це був 2010-2014 роки, провели великі роботи по оцінці можливостей видобутку сланцевого газу у нас. І встановили, тут не мільярди, тут трильйони. Є різні оцінки. Наші можновладці деякі там замахувались аж на 50 трильйонів кубічних метрів газу. Це неправильна цифра. Ми підрахували десь порядка 18-20 трильйонів, але там є поняття таке видобувні ресурси. Видобувні ресурси десь в 3 рази менше. Тобто справа може йтись про 5-7 трильйонів кубічних метрів газу. А скільки це в грошах? Фантастична сума. Нам стільки не заробити з вами за все життя. Так що такі намітки є. І я сподіваюся, що наші роботи, проведені в ті роки, будуть ще затребувані при майбутніх розробках. Наприклад, американці, до того, як вони так зросли на видобутку газу, пробурили 20 тисяч свердловин. 20 тисяч свердловин, уявіть собі. У нас, ось десь якраз 12-13 рік, компанія Shell взяла ліцензійну ділянку, Юзівська площа, ви, мабуть, чули таку назву, да. Це якраз на границі складчастого Донбасу і Дніпровсько-Донецької западини. Але вони там пробурили тільки 2 свердловини. Результатів вони не дали ніяких. А чого так мало? А потім почалася війна ж. 14-й рік. Ви казали, що Shell робили 2 свердловини. Ціна однієї свердловини? Порядка 10 мільйонів доларів. 10 мільйонів доларів одна свердловина? А у нас буряться свердловина 6,5 кілометрів. Уявляєте собі, які глибокі ці? Ні, якщо ви там 200 метрів пробурите, то це, ясна річ, копійки будуть. Але, як правило, це кілометри. Коли в нас Радянський Союз розпався, в нас був ексклюзивний контракт з Росією на постачання газу, де нам газ коштував десь $50 за 1000 кубічних метрів. Це була константа, незмінна. І при Юлії Тимошенко, коли там Дубіна, здається, підписував цю угоду, але Юлія Тимошенко мала участь у перемовинах, ми підписали угоду, де ми привели цей контракт до плаваючої цифри. І ми почали платити там 300, 400, $500 за 1000 кубічних метрів газу. І ми почали платити за імпорт газу 12, максимально було у нас $12,5 мільярдів на рік. Так ось, ми порахували, що достатньо було б 3 мільярдів інвестицій в розвідку, в буріння, з урахуванням того, що на одну успішну треба там 3-5 неуспішних скважин пробурити. Так ось 3 мільярдів нам було повністю достатньо для того, щоб Україну забезпечити власним газом самотужки. Але цього ніхто не робив. І коли в нас зайшли Shell, Росія інвестувала великі кошти в те, щоб заборонити працювати американцям. Що вони робили? Вони наймали бабушок, мітинги, там, ставили плакати, казали, що ваші корови будуть отруєні, тому що сланцевий газ. Люди не розуміють, що таке сланцевий газ. Це не хімічно якийсь там новий состав, це такий же звичайний природний газ. І американці Shell зайшли, їм сказали заплатити якийсь там бонус, 300 мільйонів вони заплатили в бюджет, або не в бюджет, я не знаю. Потім їх почали блокувати. Вони там кілька розвідувальних скважин пробурили, але цього недостатньо. Там треба інвестувати було там десь 20 мільйонів, 30, чисто в розвідку. І вони в їх репортах, навіть сьогодні можна знайти, вони оцінювали запаси Юзовської площини 3,6 трильйона кубічних метрів газу. Це більше, ніж сьогодні є в Норвегії, яка вважається там першим містом в Європі за покладами газу. І чому ми такі бідні? Тому що дурні, ви знаєте. У цьому відео я не буду робити жодних висновків, просто залишу вам поле для роздумів.
А ви в коментарях напишіть свою думку, який вид ресурсів для України найбільш перспективніший. Тому що останні 30 років у нас повний хаос. Вже зрозуміло, що окрім нас, про нас ніхто не буде піклуватися, а бути настільки слабкими далі точно не можна. Друзі, підтримуйте український контент, вподобайте це відео і просто будьте з нами, підпишіться на пресинг. А на Buy Me a Coffee дивіться продовження, там буде справді вогонь про нашу економіку. Ну ви сказали, що він головний шкідник України, а чого? Ми робимо все, щоб в Україні не розвивалася економіка. Так, ви праві.